Наш світ перенаселений людьми. Нас так багато і такі всі різні, що не вживаємось у добрім мирі ми. Колючі, войовничі всі та грізні. Ми роздратовані, байдужі та лихі. Чуже нас горе зовсім не проймає. В новинах ми збираємо верхи. Ніхто у серце біль не допускає. То біль чужий, хіба ж він нам болить? У теплі, здорові, не голодні, черстві душею будемо спішить і далі жить, як живемо сьогодні. Нам добре всім у власній шкарлупі, і доки гірка доля не спіткає, ми будемо байдужі і тупі, хоч це, напевно, кожен відчуває. Нам вже пора прокинутись від сну, в якому ми давно зацепеніли, щоб ми дорогу світлу і ясну до серця один одному відкрили. В добрі з'єднати душі і серця, світлішими, мудрішими всі стати, знайти в собі людину і борця, людей і білий світ цей шанувати.